першу партію. Це відповідно товари і перелік, скажімо, тих речей, які потрібні, які нам передав командир частини. Наступна партія це буде партія бронежилетів, яку ми очікуємо отримати в суботу. Тому працюємо над цим. Все-таки розкажіть по грошах, скільки конкретно пішло, на що і ми, значить, було витрачено 1 704 000 було надійшло на ці потреби, з яких витрачено по 5600 бронежилетів, 213 бронежилетів придбано. Потім придбано 75 тисяч витрачено на дизель-генератор, на 80 туристичних мішків, на ковдри, на подушки, на плівку, 1000 мішків, які теж передбачені, які потрібні для піску, для укріплень, на матрас. І також ємкості, 5 ємкостей, це по 200 літрів, для того, щоб солдати могли влаштувати душові кабіни. Розкажи про цю схему, як там гроші від бюджету, по карточкам? Кошти були, значить, 1 700 000 гривень, 1 704 000 були переведені бійцям на їхні рахунки банківські, які були потім переведені на придбання відповідно всіх цих товарів, в тому числі бронежилетів. Зроблено це для того, щоб скоротити час придбання, оскільки ми мали можливість обійти тривалий процес тендерних закупівель. Вважаємо, що зараз, скажімо, йде процес доставки. Ми максимально робимо швидко, і тільки вони отримують, ми зразу передаємо військову. 213 чоловік погодилось підписати договори, на яких було перераховано по 8000 гривень. Не знаємо, можна ми закінчимо? Ще скажіть, будь ласка, перша партія 100 бронежилетів вже цієї суботи, якщо все буде добре, вона піде. Решта буде. Тобто, на скільки часу це все протягне? Зрозуміло. Значить, повністю зможе забезпечити фірма, яка виготовляє, 2 вересня, за їхніми словами, всі 213 бронежилетів надійдуть до цього. Тобто крайній термін? Перша партія в суботу. Крайній термін 2 вересня, за словами фірми-виробника. Ви будете якось прострілювати ті бронежилети? Безумовно. Система така. Ми беремо партію, до прикладу, в даному випадку 100 штук. Витягається будь-який випадково взяти бронежилет, прострілюється. Якщо виявиться те, що вона не витримала, ми здаємо абсолютно всю партію. Міняємо повністю всю. А хто виробник? Фірма TEM, марка бронежилету Corsair MZ. Це сертифіковані бронежилети, і ми визначилися саме з цим виробником, оскільки це єдиний виробник, з яким працює Міністерство оборони в закупівлі засобів захисту. А який рівень захисту? Четвертий – це найвищий рівень захисту. Ну, як нам пояснюють, лише четвертий – це порівнюється до п'ятих, до тих, цей рівень захисту витримує снайперську гвинтівку СВД. Можливо, епіцентр на якісь знижки надав, можливо, Приватбанк? Епіцентр в середньому сума знижок становила від 5 до 10, десь 7% становила знижка. Ну, а Приватбанку ми дякуємо за те, що вони погодилися це оперативно провести, цю операцію. Оскільки комісії жодної не було, і з другого моменту ми бачимо, що щодо банк з цього нічого не заробив, бо щойно воно впало, ці гроші на карточку, як ми миттєво вони були переведені. Вони не були жодного дня, навіть жодної години рахунку. А чому саме хлопці з Шепетівки? Чому бійці з Шепетівки? Оскільки це був їхній період призову, і за словами військового комісара, наскільки він володіє ситуацією, що вони були найменш укомплектовані. Коли ми питали, з 243 бійців, в них було наявно, за словами командира, тільки 8 бронежилетів.